Тернопільському обласному краєзнавчому музеї зберігають 300 писанок, створених народними умільцями, а також подарованих борщівськими музейниками. Найдавніші писанки датуються першою половиною ХХ століття. Розмальовані на видутих натуральних курячих, гусячих яйцях. Серед них є також і мальованки, і крашенки, і дряпанки. Слово «писанка» похідне від «писати». Яйця розписували пером або спеціальним писачком. Писанка – це атрибут весняного пробудження природи, зародження нового життя, світла, тепла, безсмертя, любові і краси, народження нових надій і сподівань, добробуту і здоров'я. У писанках, каже Оксана Вдовин, язичницькі звичаї переплелися із християнськими. Хрест – це перетин двох ліній. Лінія вертикальна – це лінія вічності, і лінія горизонтальна – це лінія часу. І хрест уособлює страждання і воскресіння, радість воскресіння і спокуту гріхів. Звичай розписувати яйця зародився ще у дохристиянські часи, і свідчення цьому – древні символи. На цій писанці основним орнаментом є кривулька, або ще називають безконечник, що символізує воду. Ці символи символізують сонце і вранішню зорю, і вони вважаються символом кохання. І є такий звичай, що якщо подарувати писанку з ружею, це означає освічитися в коханні. У давнину писанку наділяли магічними властивостями, каже наукова співробітниця. Якщо дівчина вмивається водою, в якій лежить писанка, вона стає красивішою, привабливішою. Писанку також використовують для лікування різних недугів. Також на великодній експозиції у музеї можна побачити кераміку трипільської культури. Цьому посуду понад 6 тисяч років. Це 4-3 тисячоліття до нашої ери, а саме горщик глиняний, біконічний, орнаментований із села Семенів Триболянського району, покришки глиняні, орнаментовані з борщівсько-завіщицьких районів. Посуд поруч із писанками показують не випадково. Оксана Гулик каже, на них, а також на вишивці, схожі орнаменти, які свідчать про те, що у писанки і культури трипільців спільне коріння.